Електроенергію у лікарнях забезпечують близько 3000 генераторів. Для них потрібно щоденно 1600 тонн пального. Про це повідомляє заступник міністра охорони здоров'я Олексій Яременко. За його словами, керівництво лікарень і місцева влада зараз у розробці планів щодо забезпечення пальним цих генераторів. Щодо стаціонарів, де немає загрози життю пацієнтів, то у разі тривалого відключення електрики їм можуть рекомендувати продовжити лікування вдома. Стосовно рекомендації Мінохорони здоров'я медзакладам відкласти планові операції, пан заступник міністра зазначив, що таке відтермінування операції можливо лише у разі, якщо воно не критичне для життя пацієнта. Віктор Ляшко із нами, це міністр охорони здоров'я України. Пане Вікторе, вітаємо вас. Наші вітання. Вітаю, бажаю міцного здоров'я всім. Дякуємо, актуально. А пального вистачить? Чи є запаси і який оцей критичний поріг? 3, 5, 7, 25 днів. Наскільки пального вистачить? Ще на початку вересня ми провели комісію техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій. Рішенням було прийнято забезпечити в лікарнях як мінімум 5-денний запас пального для альтернативних джерел енергопостачання в лікарнях. Наразі цей запас сформований, і ми надалі нарощуємо потужності для того, щоб ще більше розширити можливості працювати лікарням в автономному режимі. А пане міністре, стосовно цього запасу, те, що він вже сформований, то добре. Стосовно підтримки цього запасу у належній кількості, хто за це відповідає? Лікарня, район, місто, хто гроші виділяє? В кожному регіоні сформовані оперативні штаби. Від департаментів охорони здоров'я обласних державних адміністрацій визначена відповідальна особа, яка координує доставку пального по закладах охорони здоров'я для того, щоб вони були в разі, коли буде довготривале відключення електроенергії. І так як ми бачимо, що воно відключається в різних регіонах, в різних районах по-різному, це дозволить нам робити перекидки пального для того, щоб забезпечити найбільш критичну потребу. Тобто доставити пальне туди, де воно потрібне саме зараз. Щодо наявності пального на території України, це питання координується урядом. Зокрема, є визначені і відповідальні міністерства, саме в Міністерство економіки, яке координує доставку пального в Україну. Тому, в принципі, ми якби готові до потенційного можливого відключення електроенергії для того, щоб пройти цей період без кризових ситуацій. Слухайте, ми всі повинні розуміти, що є величезна кількість викликів, і ми воюємо з терористами, які не мають нічого людського. І буде важко, але ця боротьба того вартує, і треба продовжувати боротись, що ми і на медичному фронті також з нашими медичними працівниками робимо щоденно 24/7. А до чого не готові, пане Вікторе? Бо ви кажемо, до чого готові, до чого не готові? Чи можемо говорити, що ми не готові до прикладу, величезної хвилі пацієнтів з важкими формами респіраторних недуг? Бо зараз же ж люди, ви розумієте самі, не побіжуть в лікарню, тим паче знаючи, що там немає світла. Чи можемо ми говорити, що українська система медичної охорони здоров'я не готова до того, що раптом всім знову знадобляться, як на початку війни, згадайте, там заспокійливі, гормональні, інсулінопрепарати, антиретровірусна терапія. Чи до цього ми можемо говорити, що ми не готові? Чи можемо говорити про те, що ми не готові надавати якісну медичну послугу, тому що багато медичних працівників або виїхали за кордон, або зараз працюють на фронті, або навколо? Якщо би я спитала у Ляшка, до чого не готова медична система, то до чого? Я вам скажу, що ми проходимо кризові періоди і стрес-фактори майже щодня. Тому на кожне те, що визиває в нас певне кризове реагування, в подальшому ми пропрацьовуємо алгоритми для того, щоб вони не повторились. І те, що було на 24 по 30, наприклад, по початок березня стосовно наявності лікарських препаратів в аптечних закладах, сьогодні ми готові зовсім інакше. І наперед відразу скажу людям, коли потенційно відключається світло, знайте, що аптеки працюють в закладах охорони здоров'я, оскільки ті аптечні пункти, які знаходяться там, вони підключаються до дизель-генераторів закладу охорони здоров'я. І в цих аптечних пунктах ще з вересня місяця сформовані запаси тих препаратів, у яких виникала критична
критична недостатність, коли значно зростав попит. Тому ми готові до викликів, ми готові боротись. Так, я кажу, що не буде важко, і з цим також треба ставитись до розуміння. Тому що ми зараз кажемо і про призупинення певних планових госпіталізацій і планових оперативних втручань. Тому що після планового оперативного втручання людина все рівно потрапляє в відділення інтенсивної терапії. Відділення інтенсивної терапії – це обладнання, яке повністю запитане до системи електроживлення. І в разі відключення світла ми розуміємо, що людина може значно постраждати. Тому ми повинні переорієнтуватись на ургенцію і бути готовими надавати медичну допомогу всім, хто цього потребує для ургентної ситуації. В разі, якщо можна відтермінувати те чи інше планову госпіталізацію чи планове оперативне втручання за рішенням лікаря, це можна зробити зараз. Ми давали рекомендації лікарням також переглянути зараз питання і оптимізувати площі, в яких використовується лікувальний процес, і при можливості призупинити використання інших площ для того, щоб зекономити на електроенергії, на обігріві цих приміщень. Це знову ж таки буде плюс і буде вклад в нашу спільну боротьбу до інших систем. Ми працюємо з постачальниками лікарських засобів, з вітчизняними виробниками для того, щоб не зростали ціни на лікарські препарати, для того, щоб виписувались і працювали електронні рецепти і програма «Доступні ліки». І сьогодні всі наші номенклатурні препарати по програмі «Доступні ліки» відпускаються у всіх аптеках, які мають контракти з Національною службою здоров'я України. Ми розуміємо, що для певних регіонів, певних населених пунктів через інфраструктурні проблеми, які відбуваються через, знову ж таки, ракетні обстріли Російської Федерації територій, утруднений доступ до міст, де є аптеки. Це віддалені населені пункти в районах. Тому організовуємо зараз пересувні мобільні аптеки для того, щоб і там до тих людей можна було нам привозити лікарські засоби, а не їм приїжджати за упаковкою гіпотензивних препаратів, за інсулінами і іншими препаратами. Пане міністре, якщо не про лікарські засоби, а про техніку, яку рашисти крали з тимчасово окупованих територій, наскільки важко завести нові апарати, КТ, апарати МРТ, апарати УСД, рентген-апарати, от у ті лікарні, які були розграбовані рашистами, і про Херсонщину мова йде, і про будь-які регіони, так, які звільнені нашими воїнами? Як ми бачимо, на території Харківської області і Херсонської області є обладнання, яке постраждало внаслідок терористичних дій російських окупантів. І дійсно там є проблематично сьогодні завести і змонтувати апарати комп'ютерної для проведення комп'ютерної томографії або для магнітно-резонансної терапії. Але ми і тут відреагували на цю ситуацію, тому Міністерство охорони здоров'я закупило 4 пересувні комп'ютерних томографи, які не потребуватимуть проведення будівельних робіт, а привозитимуть безпосередньо на пересувному автотранспортом до місця надання медичної допомоги, і там буде проводитись певна діагностика. Ми очікуємо поставку цих пересувних комп'ютерних томографів, які найближчим часом вже очікуються і будуть надавати медичну допомогу. Щодо монтажу такого обладнання, ми повинні зрозуміти, що треба підготовити приміщення для того, щоб його інсталювати, повинні приїхати інженери. І, на жаль, міжнародні компанії сьогодні не відпускають своїх інженерів в місця, де проводяться активні бойові дії. А ми сьогодні говоримо і про Херсон, і про частину Харківської області, яку постійно обстрілюють російські окупанти, і є загроза життю і безпеці і здоров'ю тих чи інших інженерів. Так, це дійсно є проблема, але її стараємося оперативно вирішувати. Обмежені часом маємо ще два питання, але чи маєте статистику, наскільки збільшилась кількість хворих на серцево-судинні захворювання, на психологічні або неврологічні захворювання у зв'язку з війною? І наскільки більше стало людей звертатися за психологічною спеціалізованою допомогою? Дуже коротко просимо. Коротко так я скажу, що сьогодні за підголовуванням прем'єр-міністра, за ініціативи і присутності першої леді, відбулася чергова зустріч міжсекторальна, міжвідомча по національній програмі психічного здоров'я, де ми вчергове показали і існуючі потреби, і потреби, які нас очікують після нашої перемоги, саме по ментальному здоров'ю.
І я вам скажу, що десь орієнтовно 10 мільйонів людей будуть потребувати психологічної допомоги, і ми до цього зараз готуємось для того, щоб потім це не стало окремим викликом. Щодо серцево-судинних захворювань, це один із топ-тем, над якою ми зараз працюємо, для того, щоб бути готовими до тих викликів, які в нас знову ж таки будуть після перемоги. Інсульти, інфаркти значно помолодшають років на 10-15, тобто категорія людей, в яких зустрічаються ці хвороби, буде набагато молодша. Плюс ми готуємося до зростання онкологічних хвороб, оскільки під час ковіду 2 роки війна вже 10 місяців унеможливлюють раннє виявлення і скринінгові програми, тому що пріоритетом завжди буде безпека над раннім виявленням хвороб. І ми також повинні підготовити нашу онкологічну службу для того, щоб адекватно реагувати на зростання кількості онкологічних захворювань через те, що провокує повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Зокрема, це опосередковані втрати від війни, про яких ми знаємо і до яких готуємося разом з нашими міжнародними партнерами. Це плюс 25% серцево-судинні, плюс 10% онкології. Чи у вас інші цифри? 10 секунд, будь ласка. Зараз я вам кажу, що більше помолодшає. Дивіться, в нас просто є навіть унікальні зараз ситуації, про які, які вже будуть описуватись в науці. У нас зустрічаються інсульти і в підлітків 10-13 років. Буквально нещодавно були дітки госпіталізовані в національну клініку. Раніше такі випадки були взагалі унікальними. Плюс той досвід, який в нас показує, що в нас значно зростуть потенційно інсульти, інфаркти в групі віком 35 і вище, там 55 років. Але тут багато цифр, і якщо ми будемо готуватись і профілактувати ці захворювання, то коефіцієнти або відсотки, про які ви озвучували, вони будуть значно менші. Ми почули вас. Почули. Дякуємо, пане Вікторе. Дякую. Більше разом. Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я, був з нами на зв'язку. Дякуємо, що долучилися до єдиних новин.